два тижні тому назад Яна зразу нам підібрала образ на квікстеп на Хеллоуін. Чувака з ОНО, оцього Пінні Бейзу. Оцього. Я навіть підібрала трек, ну трек не той, що під який танцює Сережка. Я так, знаєш, типу, придумала, і мені було кайфово. Думаю, так, квікстеп, класно, все придумала. Але потім він дістався від лінії. Ну нормально! Все нормально! Мне очень понравилось танцевать с Сережей, потому что мне кажется, что у нас схожий характер. Он такой bad guy, и я тоже такая не совсем правильная в некоторых моментах, поэтому было прикольно. Не, ну з Яною звично було, з Аделіною там трошки незвично, але ну все нормально, якби. Вага, зріст різний в нас, звісно, звісно. Але робота і труд, все перетрут, тому ми репетировали. І все. Вот, да. Ну, мы договорились с Сережей, что мы будем заниматься не больше 8 часов. Ну, где-то так у нас и получалось, по 8 в день. Я думав, що квікстеп це трошки простіше, але це прям кросфіт. Треба багато стрибати, треба багато рухатись з одного кінця паркету в інший, потім знову і знову. І це реально багато рухів. В общем, кардіо таке серйозне. Грим зайняв десь, можливо, годину-півтори. Мені оділи цю таку шляпу. Мене всього покрасили в біле. Трохи ну, незручно якби, в цьому, і костюм у мене такий пишний весь, і так далі. Але цей образ мені дуже подобається, тому що він дурашливий. І тут образ скоромоха, коли тобі можна все. Це, блін, останній раз в моєму житті в мене є можливість одягнути на себе такий образ. Образ прикольний, мені лайк. А по що ви будете танцювати? Ей, на-на-на, о, на-на-на. Це пара, яку ви врятували в останні секунди. Це пара. Сергій Танченець та Яна Цибульська. Ми вітаємо Сергію з зони ризику. Ти повертаєшся до своїх друзів. Ну, ефіру, наскільки я розумію, буде ефір танців з родичами. І моя Анастасія Сергіївна вже почала готуватися насправді до наступного ефіру. Вона вже мала один урок з викладачкою Анею, яка тут працює. І в неї все непогано виходить. І я маю надію, що цього разу я не вилечу з шоу. І наступного разу обов'язково це крута для мене мотивація. Мені хочеться, щоб Настя станцювала на танці з зірками. Зі мною, з Яною. І дуже маю надію, що так і відбудеться.